Вони безоплатно прооперували понад 2000 тварин. Альона Тищенко – анестезіологиня однієї із запорізьких ветклінік. Розповідає, вже понад рік лікують котів та собак за грантовими програмами для прифронтових територій. Це все організовує Українська організація ветеринарних лікарів, яка ось такі, як ми надаємо послуги, а вони ініціюють ці програми, ми їх воплощаємо. Господарі чотирилапих, зокрема переселенці, малозабезпечені особи, власники притулків, а також учасники бойових дій. Вони можуть безоплатно простерилізувати, каструвати, а також чіпувати домашнього улюбленця, каже Альона Тищенко. Тимур Кузахмедов привів на операцію свого собаку на прізвисько Чудак. Чоловік – військовослужбовець. Каже, пес з'явився у його родині більше року тому. Коли, як не зараз, і завів песа, він завжди зі мною, всюди катається, крім бойових дій. А так завжди він польот. Якщо господарі не мають можливості привезти тварин до клініки, ветеринари їдуть до них у різні райони Запоріжжя, каже Альона Тищенко. Зараз вирушають до власниці одного з приватних притулків. Зробимо їм огляд медичний і заберемо їх до клініки, стерилізуємо, вони стабілізуються і відвеземо їх обратно. В будинку Наталії Назаренко живе 43 кішки та 4 собаки. Жінка каже, всі тварини з вулиці. Є і ті, яких привезли волонтери або військові з території бойових дій. Зокрема, Гуляйполя та Оріхова. Ну, йдіть, не бойтесь, сидіть. Не бойтесь. Ви хочете? Не хочете, так? Опікуватися такою кількістю тварин фінансово важко, говорить Наталя. Тож звернулася до клініки за послугами, поки діє програма. Представьте, сколько мне надо было бы заплатить за платную стерилизацию. А учитывая то, что у меня ежемесячно еще идет ветеринарная клиника, у меня кто-то попадает, или то зубы удалять надо, то там цистит, то с глазами. То есть у меня очень большая сумма уходит. А работа я одна, вот живу одна и обеспечиваю их одна. Альона Тищенко зазначає, завдяки таким операціям за грантовими програмами значно знижується кількість популяції вуличних тварин, а також ризик їх захворюваності. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.